Єгор – 11-класник юридичного ліцею. Диктант з української мови вирішив писати, щоб зайвий раз перевірити знання правопису. До іспиту готувався, але все одно хвилюється. Я подивився, прочитав правила, написав пару диктантів і ось так підготувався. Трішки хвилюємося, але все буде добре. Діана та Поліна, навпаки, почуваються абсолютно спокійними. Кажуть, за диктант з української мови мають середню оцінку 10 балів. Прийшли сюди, бо цікаво написати диктант просто неба. Просто попробуй, без інтересно. Попробуй щось нове. Чому ні? Аркуш, ручка і знання мови – все, що необхідно мати для диктанту «Просто неба». Перевірити знання прийшли понад 220 учасників. Захід приурочили до 188-річчя зо дня народження Олександра Поля. Диктував текст український письменник Віталій Капранов. Взяв уривок зі своєї книги про почесного громадянина Катеринослава. Це проект мальованої книжки про Олександра Поля, яка буде виходити в Дніпрі. Нас запросили стати авторами текста, а оскільки ми маємо досвід, писали вже про Єварницького роман «Справа сил», ми знаємо, хто такий Поля, одні з небагатьох письменників в Україні, то нам це було, знаєте, приємно. Чи відомо вам, хто ця людина, що так докорінно змінила долю нашого краю? І не лише краю. Його можна вважати українцем. Текст, кажуть учасники, непростий. Насправді було складно, да. Тому що не було практики. Майже півроку ми нічого не робили, тому що був карантин та потім канікули літні. Тому це опит маленький для всіх нас, для вчителів, для дітей. Та, я думаю, було всім цікаво. Учасники диктанту здали роботи на перевірку. Найкращі замість оцінок в день народження міста отримають призи. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.